Нам описували завжди війни як суцільний жах, бруд, страждання і кров. І ніхто не говорив, що в стані війни доведеться жити, працювати, підтримувати економіку, робити домашні справи, мити тарілки, прати одяг, ходити в магазин. Що він там стояв на блокпосту? О, що там закарпатське тро? Що це взагалі таке? Так ідіть в закарпатське тро. Ну, російська мова в ресторані, в обслуговуванні, так, це теж виглядає як те, що мирняші нічого не збираються робити. Ви там робіть, що хочете, там мерзніть в окопах, вмирайте, робіть все, що там вам треба. А нам неудобно. Саме час зустрічати фінального стендап-комедіанта сьогоднішнього вечора. Це прекрасна комікеса і звуть Настя Зухвала! Я вже бачила, коли люди кілька разів використовували фразу «йобана, блядь, русня», всі вважають, що це ваша вже фраза. Ну так, вона... правильно. Ну, це моя фраза, так. Це ваша фраза. Наскільки ви часто бачите, коли її крадуть для, наприклад, комерційних цілей, і чи це проблема для вас? Ні, це для мене не проблема. Ця фраза, ну це ж типу народне достояння. Я знаю, що там навіть мерч якийсь був, і я знаю, що воно типу десь мемом стало, і багато в тіктоках його використовують. Ну мені ок з цим в даному випадку, тому що, не ж кажу, це щось колективне. Це щось, що не відбувалося виключно в моїй голові. Це щось, що відбулося у головах всіх людей, але просто я це озвучила і все. Стендап у нашій країні – це поки чи не єдина здорова альтернатива телевізійному гумору. Але вона, звісно, сподобається далеко не усім. На концертах завжди видно випадкових чи непідготовлених людей. У них шокований та розгублений вираз обличчя. Щонайменше через лихосілів'я, дотипи про хвороби, смерть і відвертість в інтимних темах. Про війну коміки теж, звісно, жартують. Будьте готовими до жорстких історій. З 24-го числа, там за повномасштабне вторгнення, можете порахувати, скільки було концертів взагалі? Так, звісно, ні. Ну, то є кілька десятків було, я так розумію. Та більше, 100%. Ну, тільки в турі це десь більше 30 концертів точно. Але це мої сольні стендапи, якщо ми говоримо просто про вечірки. Такі от, як сьогодні. Ну, сьогодні велика вечірка, таких не так багато на місяць буває, але ну, ми перманентно виступаємо, тож я не думаю, що це можна порахувати. І кожного разу ви збираєте на армію, виходить? Ну, ми віддаємо частину свого заробітку, ну, з прибутку від концертів ми віддаємо 20% завжди на ЗСУ. І ми ще робимо благодійний стрім «Такі новини», і ми кожен випуск збираємо на якусь конкретну потребу для невеликих волонтерів, де там такі, ну, помірні збори, там до 100 тисяч, і ми щось збираємо і відправляємо. Тричі на тиждень у нас є стрім «Такі новини». Дуже великі умнички, бо ви правильно дожили до цього дня! Єй! Всім привіт! А на що найбільше збираєте? Чи це взагалі дуже різні речі якісь? На що найбільше? Ну, якщо ми говоримо по таким стрімам, ну, звісно, завжди люди більше надсилають гроші, якщо це безпосередньо щось вбивче. От, на якісь дрони, на якісь... Ну, іноді краще вдається збирати, якщо до нас на стрім приходить хтось, кого дуже поважають. Ну, типу, як Стерненко, наприклад. Це досить давно у нас був з ним спільний стрім, але в мене є таке враження, що у нас, наша аудиторія, вона збирала гроші на цей день.
день. І коли він прийшов, то цей день настав. Ну, ми дуже швидко і дуже багато зібрали. Про блекаути. У мене дуже довго не відключали світло. Mm-hmm. Мій будинок всі ненавиділи. У вас та, яка чого ж ситуація? Ваш будинок? У вас конкретно? Ну, я маю на увазі нас конкретно, всіх, які живуть в моєму будинку. Сусіди ненавиділи, писали в чаті. Будьте ви прокляті, відключіть вам світло. Нас тепер відключають. Прямо настільки? Прямо... Ну так, у вас як ситуація? Просто немає можливості вийти на стендап і розказати про ну, це. Та. Того я не писала в чат. У нас відключають, коли ось такі типу важкі були блекаути, коли там по кілька днів у місті не було світла. Ну там умовно, коли на добу по дві години вмикали. Ну це все у нас теж було. Але так, на перші тижні у мене прямо напроти дому був будинок, де ніколи не відключали. І я прям, ну, через 2 секунди у мене вже був готовий монолог на цю тему. От, так що, в принципі, зараз їм вже вимкнули, але ну, я заспокоїлася раніше. Я, типу, висказалась і вже мені було спокійно. А через якийсь час то мені вже взагалі було байдуже. Ну, типу, були такі якісь моменти, коли прям дуже мало було світло. І я така, світла вже, здається, ніколи не буде. В сусідів вімкнули. Ну, слава Богу, значить, колись і нам вімкнуть. Тобто це вже не було так. Ага. Багато заруб таких, ну, в Фейсбуку особливо. Значить, одні починають нити, що в нас немає світла. Інші до них приходять і кажуть, що ви ниєте, в окопах людям гірше, подумайте тих, хто в окопах, і заспокойтесь. У вас чоловік, я не знаю, чи в окопах, чи не в окопах, але на війні. І ну, ви... і в окопах так, теж було. Ну, так. Ну, ви порівнюєте свою ситуацію із ситуацією Сергія, і вона діє до вас заспокійливо, типу, у мене нема світла, але Сергію гірше, і тому я приймуся. Ну, я не так мислю, не роздумую про те, що Сергію гірше, я просто стараюсь тримати в голові, що йде війна. Типу, можливо, спочатку, там, в перші рази від відключення, може, мені було якось тривожно і не по собі. Але зараз, ну, мені здається, що я чітко розумію, які ще є перспективи, окрім відключення світла. От. І світло – це дискомфорт. Але ми живемо в обставинах, де кожен день, ну, нас буквально може спіткати смерть. І, відповідно, світло не так вже мене і хвилює. Ну, плюс я думаю, що багато можна зробити для того, щоб полегшити свою ситуацію. От це мені, ну, якщо вже щось мене тут і дратує, це те, що ніби є люди, які, ну, нічого не намагаються зробити для того, щоб полегшити свою ситуацію. Тобто є багато маленьких речей, які дійсно можуть спростити собі життя. Там умовно, ну, дійсно деморалізуюче впливає, коли вся хата темна. Ну, це деморалізує, але можна купити ось ліхтарі, які заряджаються, і воно, в принципі, ну, може трошки темніше, ніж коли є світло, але все одно, ну, типу, вже ти відчуваєш себе краще. Якісь речі можна підлаштувати, там, можна змінити провайдера, який, або домовитися зі своїм провайдером, щоб підключити свічі, і щоб був інтернет, коли немає світла. Тобто, ми не в безвиході, от я прошу. Ну, звісно, якщо це повний, тотальний блекаут, то там, звісно, у нас менше варіантів, але поки у нас досить багато варіантів, як собі допомогти. Багато людей знаходить розраду в тому, що вони почали більше читати, і вони навіть задоволені, коли, ну, як задоволені? Ну, не сильно засмучені, коли світло вирубають, тому що вони знають, що вони зараз прочитають книжку, тому що раніше вони собі не могли цього дозволити, тому що часу не було. Останні ваші стендапи побудовані на ненависті або на люті, як ви вибираєте, тому що багато людей зараз розрізняються два слова, типу ненависть не ок, а лють це ок. Для мене ок і ненависть і лють, тому я не особливо розрізняю. Ну, як, якщо ми говоримо про мій сольник, ну так він так і називається, рафінована лють, і там переважно, ну так, це типу рефлексія перших місяців війни. І ось ми типу закінчили тур, зробили в жовтневому зйомку, воно монтувалося і тільки ось зараз вийшло. Тому, можливо, десь комусь може бути і дивно, що я така заведена. Знаєте, кожного вечора я лягаю спати і думаю, що вже не можу ненавидіти русських більше. Але зранку я прокидаюся, заходжу в новини. Таке можна, блядь! Ну, мій останній матеріал, ну, те, що я зараз, типу, пишу, то він крутиться в основі навколо нашого ось такого нового побуту, якихось моїх спостережень. От, але так, ну, типу, сам сольник, рафінована лють, він...
Він зроблений з цієї ненависті. Ну, в принципі, да, ми зараз майже всі це розділяємо, але не дуже розділяють соцмережі, особливо мета, так, Фейсбук і Інстаграм, і ще є Ютуб, який дуже часто все це банить людей за мову ненависті, при тому, що інколи не зрозуміло, де ненависть. Що з вашими відео, чи ви якось фільтруєте, думаєте, можливо, це виріжемо, бо воно не пропустить? Ні, такого немає. Нічого я не думаю. Ну, як? Зрозуміло, що там в Фейсбук я особливо нічого не викладаю, тому там, ну, це, до речі, досить весело, коли, умовно, є контент такий по параметрам в мене, якщо я пощу в інсту, він дублюється в Фейсбук, і це досить смішно, коли це видаляється в інсті і мене блокують, а в Фейсбуці всі такі норм. От. Але, ну, як, я знаю, що, умовно кажучи, фашистограм, там у них і ідеологія така, вони там, ну, затащились від геноцида, відповідно, я така, ну, вже немає ніякого виходу, треба якісь шукати синоніми, от, ну, якось змінювати. Що стосується мого матеріалу, то тут ні, я нічого не... Я знаю, що його там можуть банити, але, ну, вибачте, що тут зробиш. Ютуб надиво лояльний поки що. За що банило вас в Інстаграмі? За що завгодно. Ну, там, можливо, найбільш абсурдні приклади, коли ви не в'їхали взагалі чи що? Мене, безумовно, банили за якісь штуки, типу, там, використання слова «русня» чи «русофобія», навіть якщо це репорт. Пости. Це, до речі, мене дуже звеселяє, що я, умовно, репощу чиюсь сторіс, там, де я, умовно, є, і в мене банять цю сторіс, а в людини, якою запостила, ні. Але, ну, моє улюблене, я пам'ятаю, мене банили, відео кота я свого викинула, там взагалі не було текста, там була пародія на кота Степана, от, і мені забанили сторіс. То я пам'ятаю, я готельний номер сфоткала і теж мене забанили. Ну, вони там пустилися берега, це абсолютно точно. В соцмережі часто пускаються берега і в сенсі розповсюдження фейків. Настя каже, що недавно повелася на інформацію у Твіттері про начебто новорічну повітряну тривогу в Москві та Пітері. Зрозуміло, в таку радісну новину дійсно хочеться вірити, але треба бути обережними. Загалом же новини зухвало читає у телеграм-каналах українських медіа, громадські чи ґрунт, а також підписана на оперативний ЗСУ та Лачин пише. Ви їх називали, от я не пам'ятаю, чи в стендапі, чи в якомусь інтерв'ю далай-ламами, що приходять і кажуть, що не можна ненавидіть, треба... Досі приходять? Спочатку так, бувало це все, але ж зараз я, умовно кажучи, когось заблокувала, з кимось більше не спілкуюся. От, ну і плюс вже в мене досить, мабуть, сформований імідж людини, який краще за це не розповідати. От, але те, що це продовжує існувати як явище, ну так, я знаю, воно є. Насправді мене дуже тригерить ця тема. І чого вона мене тригерить? Тому що я в цьому бачу величезний цинізм і жорстокість, тому що, ну, ми говоримо про народи конкретних людей, які живуть у війні, в геноцидній війні. Кожного з нас це торкнулося. Ми всі втратили нормальне життя, наше життя ненормальне, хоч, може, ми до нього трошки адаптувалися. Там, умовно, мій чоловік на війні, хтось втратив вже близьких, в когось нема домівки, хтось залишився сиротою. Вибачте мене, так, а за що ненавидять? Ну, якщо це не причина для ненависті, то що тоді причина для ненависті? Ну, можливо, ці люди живуть в ілюзії того, що ненависть не повинно існувати. Ну, вони вас руйнує, ну, кажуть вони. Хай займаються. Я не знаю, вони там можуть сидіти в своєму доміку, обклеїтися крендільками, радіти, робити в доміку, займайтеся. Але те, що це абсолютно не має жодного відношення до об'єктивної реальності, ну і плюс, якщо вже говорити про те, що людину руйнує, то от заперечення своїх емоцій, їх блокування руйнує людину. А те, що я ненавиджу русню, це цілком здорова реакція на шкоду, яку мені завдали і продовжують завдавати. Тобто, як, типу, чим я маю, вибачте, як я маю реагувати на це? Мене бісили речі значно менше, ніж геноцид в моїй країні. Ще одна така історія із тим, що не можна сміятись. Ну, це вже стандартно. Я думала, що це теж мене, але ні. Я серйозно? До цього часу. Мабуть, я вже всіх побанила. Я бачу багато, що не можна сміятись, в країні є війна. Ну, взагалі, ця історія, що в країні війна, нічого не можна, воно
продовжується, але зі сміхом в мене найбільше нерозуміння, тому що це теж дуже природня реакція, коли щось страшне, або ворог, або ще щось, це все треба перевести в гумор, і так ти сам себе захищаєш. Є багато людей, які, ну, відмовляються в такий спосіб себе захищати, і я не знаю, чи вони хочуть страждати, чи з професійної точки зору можете пояснити, чому люди відмовляються і навіть більше агресивно ставляться до сміху зараз, до стендапів тих самих? Ну, по-перше, це інструмент, який притаманний не всім. Так, це здорова реакція на стрес, одна із найбільш екологічних, але не всі люди цим користуються, не всім це притаманно. Умовно, мені, комікесі, зрозуміло, що це моя природня реакція, і я так реагую на стрес. Зрозуміло. Але не у всіх людей так. Є люди, які, умовно кажучи, на стрес реагують сумом, горюванням. От, там, умовно кажучи, мене теж, ну, наздожене. От, мене теж наздожене. Але сам факт, там, що в екстремальній ситуації, така, як зараз у нас є, ти, ну, захищаєшся отак. Чому викликає це суспільний конфлікт? Я думаю, що справа в тому, що у нас є певні уявлення про війну. Ну, нам описували завжди війни як, ну, як суцільний жах, бруд, страждання і кров. І ніхто не говорив, що в стані війни доведеться жити, працювати, підтримувати економіку, робити домашні справи, мити тарілки, я не знаю, прати одяг, ходити в магазин. Тобто ми дивимося на війну через призму умовної літератури, можливо, навіть певної романтизації. Ну, комедії тільки відносно недавно про війну, принаймні про Другу світову, почали знімати смішні фільми. От. Ну, не одразу пройшло, далеко. Ні, зрозуміло, так і ми ще не дійшли до комедії саме про війну. Тобто ми зараз всередині, ми шукаємо комедійне щось всередині війни. Ніхто, я впевнена, ніхто не виходить на сцену. Я надію, що нікого настільки не попаяло, щоб вийти на сцену і таке, помічала війна, це так дивно війна, так смішно. Ну, ні, просто ми шукаємо парадокси в тому існуванні, яке в нас є, і воно дійсно дуже парадоксальне. І відповідно, люди мають собі таке уявлення, що є війна, де ти тільки те й робиш, що страждаєш в окопі, в багнюці, тужиш і все, що ти робиш. Але ж це, типу, такий збірний образ літературний. А реалії війни виявились от такі, типу, що ми повинні боротися, повинні працювати, повинні бути взагалі в якомусь, ну, навіть в якомусь ресурсі, маємо бути бадьорі. Тому, ну, хочемо, не хочемо, але нам треба знаходити якісь способи справлятися. Комедія – це ок, просто є якісь певні уявлення. Хтось, хто був зіркою, був задоволений, такий, клас, у мене все супер, я не збираюся. Зараз я вибій. У мене сьогодні ще ясно підписалось в Твіттері. Нічого собі. Ясно, які проти на прогресивній. Та, да, я теж підписалася, така, щоб не вимикали. А на мене авіація Галичини підписалася. Тепер я в авіарозвідці все. Нічого. Я так поняла, як і на мене, ніхто не підписується, вже ніяких, ну. На шлюха, на шлюха. Я хотіла з вами поговорити про Сергія і про якісь такі речі, які теж в суспільстві обговорюються. Для багатьох людей важливо бути правильним тилом, але ми не завжди знаємо, що це. І дуже часто я чую розмову про те, що та чи інша ситуація може деморалізувати військових, які прийдуть там на якийсь час із війни. Можете сказати, що це може бути? Тому що явно це не гумор. Наприклад, там Сергій приходить там в відпустку. Ну, для Сергія це, ймовірно, не гумор. Особисто моя найгеніальніша розробка, яка незабаром вже буде працювати на ділянках фронту, це, вважаю, геніальна зброя, яку придумав особисто я, і всі права належать тільки мені. Перед тим, як дрон робить важливий виліт, де є висока ймовірність, що його зіб'ють, брати записку, писати на ній і приклеювати текст із написом «Вау, чувак, отличний вистріл, поздравляю! Кстати, Саня сливає нам всю інфу». Можете сказати в його конкретному випадку, що його може деморалізувати? Російська мова там в обслуговуванні чи щось інше?
Ну, я думаю, ну, типу, це моє бачення, і я виходжу зі спілкування, умовно, з Сергієм і з іншими військовослужбовцями. Я думаю, що найбільше деморалізує це оце відчуття того, що тут в тилу, ну, всім плювать. От. Це може виглядати, мати різні форми. Там російська музика в таксі, ну, так, це виглядає так, ніби таксисту наплювати, і він, ну, йому все класно, він буде далі, ну, там, слухати когось. От. Російська мова в ресторані, в обслуговуванні, так, це теж виглядає як те, що мирняші нічого не збираються робити, в них все класно. Ви там робіть, що хочете, там мерзніть в окопах, вмирайте, робіть все, що там вам треба. А нам неудобно. Нам неудобно. От вам в окопі, вам удобно. А нам неудобно. Тобто, якісь, можливо, ну, іноді я бачу відсутність поваги до військовослужбовців, відсутність якогось особливого ставлення. А це, наприклад, що може бути? Ну, дивіться, я не кажу, що це, типу, якась аксіома, але мені здається, що ми якось повинні реагувати на військовослужбовців. Тобто, умовно, якщо стоїть величезна черга на Новій пошті і приходить військовослужбовець, я думаю, це було б ок з нашого боку пропустити його. Але, ну, так в Києві так ніхто не робить. Наприклад, в прифронтових містах це відбувається перманентно, і це от така, чи там, я пам'ятаю, Сергій розказував в стендапі про те, що от там в прифронтових містах, типу, все, військовим кава безкоштовна. І він жалівся, що він хоче платити за каву. Але для мене це було дико, тому що я бачу військовослужбовців багато де, і я жодного разу не бачила, щоб хтось їм щось запропонував. Тобто, мені здається, що нам всім варто шукати якусь можливість висловити свою повагу. Ну, тобто, і вже тим більше мені не ок з тим, що коли ну, є реально люди, які вже пустилися берега, є люди, які можуть вступити в конфлікт з військовослужбовцем, бо їх треба пропускати першочергово на заправці запальним, наприклад. І там хтось буде та вот, як схіпаль. Ну, я не знаю, ну, типу, ми до цього прийшли. Ну, я розумію, що ці люди, вони, мабуть, в меншості. Але те, що це, ну, тобто, війна не закінчилась, а це вже десь є, ну, мені здається, що ось час і місце для шакалячого експресу в реальному часі. Я думаю, що ми не можемо таке толерувати взагалі ніяк. Ну, і мені здається, що так уже, ну, я називаю це перші сходинки до «Ми вас туди не посилали». Останнім часом, там, коли якісь відбуваються конфлікти навколо мене, приходять люди, які згадують, що це ж я, дружина Сергія Ліпко. І там, ну, це треба, ну, 0,4 тисячних секунди, щоб вони вже почали там сидіти і розсуждати. Та де він там воює? Та він там ресторан охороняє? Та він взагалі в Києві на своїх стендапах? Ну, і ти сидиш, це читаєш, і така... Ну, типу, давайте так. Навіть якби це все, ну, навіть якби Сергій був в Києві, все одно ці люди не мають права ні про Сергія, ні про якогось іншого військовослужбовця говорити: "О, стояв, що він там стояв на блокпосту? О, що там закарпатське тро? Що це взагалі таке? Так ідіть в закарпатське тро". Ну, люди ніби не розуміють. Нема такого, що ти приходиш на службу і в тебе досі є своє цивільне життя. Ні, ти живеш в казармі, ти проходиш навчання, ти стоїш на клятому блокпосту і ти, ймовірніше за все, поїдеш на фронт. Або будеш тут, і люди на блокпостах вмирають, не повірите. І, ну, але ці розмови вже почалися. Ну, але супер кайф читати про це, коли твій чоловік на Бахмуті. Так? Ну, це супер читати про охорону ресторана, чи та, що він там в Києві. І я просто, ну, дивлюсь на цих людей. Ну, я поки що я нічого не коментую, ну, бо я так розумію, що це, мабуть, божевільні якісь. От, але те, що. Уже це є, уже це назріває. Я, ну, не розумію, хтось має це зупинити, мені здається. Я хочу сподіватися, що це або боти. Це не боти. Але я ж кажу, що сам факт, мені здається, що є певне розмежування між цивільними і військовими. І для цивільних не повинно бути ніяких градацій геройства. Окей? Ну, типу, ну, по-перше, тому що ми цивільні взагалі не відстрелюємо. Що і хто. По-друге, це взагалі досить складно. Ну, мені здається, Генштабу складно прийти до висновку, хто герой України, кому медаль за відвагу. Ну, а ми взагалі, для нас всі військовослужбовці – герої, все. І ми не ліземо в ці оцінки, тому що ми некомпетентні в цьому питанні. Поки ми лежимо в своєму тепленькому ліжечку,
ну, це не зона нашої експертності сидіти і думати, хто достатньо, а хто недостатньо. Хто достатньо страждає в окопах, а хто сидить? Мені здається, це дуже яскравий приклад з пташкою, коли, ну, я вважаю, це ганебне явище. Я не знаю... Потім цим людям напихали, мені здається. Ну, їм напихали, але це нічого не змінює. Тобто, оце якраз типу показова ситуація. Той факт, скільки ця людина зробила для України, через які страшні речі ця людина пройшла, не зупиняє цих людей для того, щоб ну просто зупинитися трошечки і подумати. Ну, бо моє бачення таке, навіть якби я стикнулася з якимось прямим неадекватом від людини, яка пройшла щось ну, подібне, щось контроверсійне, то я би все одно, мабуть, би не встрявала в це, тому що ну, ми не знаємо, ну, скажімо, всі по-різному справляються, там, не знаю, якби я там прочитала якийсь пост, де там, ну, не знаю, пташка всім смерті бажає. Я така, ну, я розумію, ну, блін, ну, да. Їй Богу, буває дні, коли хочеться хоча всіх вона, убити. Хоча вона навпаки, вона достатньо по-доброму відреагувала на це все. Так, але я вважаю, що це, типу, я вважаю, що те, той факт, що це взагалі відбулося, ну, це признак того, що в нас є ну, певна хвороба. Ну, типу, і от ось це її симптом. І що з цим треба щось робити. Ну, тому що я не знаю, я не бачила там серед коментаторів своїх знайомих, але якби я побачила, що хтось з моїх знайомих прийшов хейтити пташку за те, що вона отримала державну нагороду, ну, типу, ну, я би ніколи вже не спілкувалася з цією людиною. Ну, я не знаю, чи це знаєш, можна називати срачем, але певне нерозуміння, коли дружина військовополоненого щось там написала, що вона хоче робити манікюр, і багато на неї налетіло, ах, в тебе чоловік в полоні, ти манікюри робиш, стерво. І тут просто зачепилась дискусія. Взагалі, ну, по-моєму, це якраз такий срач. Ну, це ну, такі трошки зашкварна історія, але вона привела до позитиву, тому що почали обговорювати взагалі жінок, які, ну, і чоловіків, які своїх дружин чекають, але в тому конкретному випадку жінок. Тому що ми теж не ясно не розуміємо, тому що це ваш досвід, звідки я можу знати, через що ви проходите. І почалось обговорення, як можливо допомогти знову ж таки там жінкам, чи як з вами говорити, чи те ще. Чого ви потребуєте найбільше від суспільства? Ну, я думаю, що від суспільства ми потребуємо, щоб воно не робило гірше. Ну, типу, про допомогти не йдеться, ну, типу, не травмуйте нас ще більше, не знецінюйте. Я вважаю, що не тільки, коли йдеться про родичів військовослужбовців, але мені здається, нам треба трошечки м'якіше ставитись одне до одного. Ну, розумієте, ти ніколи не знаєш, з ким ти зараз спілкуєшся, що за спиною цієї людини. Ну, їй близькі цієї людини живі чи ні? Чи де вона? Чи може вона чекає когось? Чи може їй сьогодні цій людині погані новини прийшли? І я просто шокована тим, наскільки той факт, ну, ці наші важкі обставини, і це стосується як родичів військовослужбовців, самих військовослужбовців, людей, які повернулися з полону, були в полоні. Тобто я не бачу ніякої лояльності. Розумієте? Часто теж я читала про те, що військові пишуть, що їх ну, ображають, коли вони приходять там до цивільних, і що до них ніхто не підходить, а вони би хотіли, щоб до них підійшли, особливо з дітьми, там, щоб їм подякували. А люди їм пишуть в коментарі, ну, ми вами захоплюємося, ми би хотіли, але ми не хочемо до вас чіплятися, якби, може, ви там втомили ще щось. Варто все-таки підходити ну, це треба питати у військовослужбовців, це я не знаю. Ну, мені теж ну, зазвичай хочеться, і іноді я можу набратися сміливості підійти, але не завжди. І я розумію, що ну, це правда, типу, морально складно, тому що ти не знаєш, люди по-різному це сприймають. Один військовослужбовець хоче, інший не хоче. Тому, ну, не знаю, мені здавалося, ця ініціатива, ну, цей жест, от, ну, це вже щось. Це вже щось, але мені здається, що нам треба працювати над тим, щоб випрацювати якийсь комфортний спосіб проявити увагу і якось ну, підтримати. Часто така історія, що якби неправильний гумор, що не можна так сміятись з русні, як ми це часто робимо, коли ми в нас дуже багато не можна, так? Що коли ми їх виставляємо всякими там чмобіками, це не дуже ок, тому що ми не те, щоб їх знецінюємо, ми ну, зменшуємо
зменшуємо наше уявлення про загрозу. Насправді це велика армія, може там чмобіки, але їх дуже багато. І тому, коли ми постійно собі уявляємо їх як таких якихось чамурашних людей, це не дуже ок, тому що ми викривлюємо реальну ситуацію. Ну я розумію цю тенденцію, але знову ж таки, це ж не питання до коміків. Я би не сказала, що серед стендап-коміків є якась супертенденція, де всі жартують про те, які російські солдати і там ми їх на м'ясо. Такого нема. Але те, що це закріпилось як суспільна така. Такий суспільний розгон, це знецінення ворога для того, щоб і знецінення наших жертв, зусиль військових. Це неправильно. Зараз це дуже відчувається, що це неправильно, тому що дійсно через 10 місяців, я думаю, ми можемо вже трошки дивитися правді в очі, що російська армія велетенська, що наші втрати великі, що людям, які борються, дуже важко, і дійсно там є спецура, там є ті, хто вміють воювати. Я думаю, що для людей, які щось там розганяють в інтернетах і роблять мемаси, і там розносять всі такі ці штуки, типу ці відоси, там, де мобікам пропонують там тампон в рану затикувати чи ще щось. Я думаю, що це ок, це побутова річ. Я думаю, що просто цього не повинно бути в медіа. В медіа це якраз дуже багато. Я дивлюсь, зараз 95-й квартал дуже багато робить продукту на Нацмарафон. У них Байрактар Ньюс є така програма, і там у них все в такому руслі з цими тампонами. Я просто ж кажу, що коли ми говоримо про гумор, то я би не стала так сильно покладатися. Але прикол в тому, що цю саму тенденцію вона тягнеться і в якихось серйозних інформаційних передачах. І отут уже починає розмиватися кордон. Тобто, якби в нас було це якось розмежовано, тут умовно у нас є гумористична передача, і там, Валерій Житков розвалює про там чмобіків і те, що в них один чобіт на троїх. Це ок. Але коли це починається як така мейнстрімна двіжуха вже в там умовному національному телемарафоні, і кожен експерт і ведучий все одно приходить до цього, І що ми переможемо через місяць? Ми вже закрили це питання, вже все. Повернемося до гумору. В наших стендапі, мені здається, взагалі в стендапі дуже часто різні зашквари трапляються, тому що жанр жорсткий, і дехто переходить межі, хтось навмисне, хтось ненавмисне. В нас були зашквари раніше, а уже зараз, після повномасштабного вторгнення, були якісь випадки, я просто не бачила такого, щоб хтось потрапляв в зашквар під критику за якийсь жарт. Тут у мене якесь полярне бачення. Я взагалі не розумію, чи були у нас якісь гучні скандали. Умовно кажучи, якщо ми говоримо про масовий гумор, те, що демонструється на телебаченні, я не знаю, як у них зараз, але точно до повномасштабного вторгнення посидіть мене перед екраном, вимкніть мені в рандомний момент, дайте мені 2 хвилини подивитися, 100% там є якісь дискримінуючі меседжі, там є якась зневага до певних категорій, і це було нормою, і скандали стосовно цього були, якийсь протест. Вони були, але їх було дуже мало. І я взагалі не побачила, щоб люди, креатори цього матеріалу, вони якось щось усвідомлювали чи перепрошували. Це не було взагалі. Я пам'ятаю останній скандал. З Дивізель-шоу була якась штука там? Так, там у них був прекрасний номер про темношкірого. І там просто всі існуючі стереотипи, все. Я не знаю, що про це сказати. У нас були такі штуки. Але це, скоріше, виключення, ніж правило. Тобто це якось, до речі, досить дивно виглядає. До стендаперів більше чіпляються, можливо, тому що аудиторія трошки інша, ніж телевізійна. Так, аудиторія трошки інша, але зі стендаперами тут взагалі, якщо чесно, кенселінг стендаперів, він
якби це можна сказати, я не розумію, навіщо він існує, давайте так. Тому що сам кенселінг, ця кенсел-культура, якщо це можна називати кенсел-культурою, в неї є певна логіка. Тобто є людина, яка, скажімо, досягла якогось успіху в суспільстві, і це суспільство надало їй якісь можливості, якісь преференції, і ця людина повелася негідно або там образила там цілу категорію людей чи щось таке, і люди починають бунтувати відповідно, ну і хейтять. Але до чого це призводить? Це призводить до того, що ця людина втрачає контракти, втрачає якісь можливості для роботи. Ну, якщо там щось взагалі жахливе сталося, то можливо навіть якісь там судові позови. Що відбувається у нас? Я взагалі не розумію. Ну, тому що у нас це такий кенселінг в пісочниці. Умовно кажучи, от ви кажете, що я не чула там яких там зашкварів, стендаперів. Ну, тому що це все відбувається в бульбашці, такій маленькій, токсичній бульбашці. Тобто, я би не хотіла повертатися до інфоприводів, але так було кілька. Було вже там кілька випадків, коли там дуже хейтили стендаперів, і, ну, і там до погроз доходило, і, по-моєму, навіть вже і хтось і когось і побили. Але, ну, не в цьому суть. Ну, і, до речі, я теж ось недавно покаталась на Шакалячому експресі. Все так. Це за що? За жарт. А за який? Ми не будемо його тут казати. А... Тому що ви що, боїтеся? Я не боюся, але я не хочу знову, ну, типу, я не хочу знову це піднімати. Тобто за жарт такий був, який ви говорили на якомусь стендапі, людям не сподобалось? Це жарт, який я опублікувала в Твіттері, він досить жорсткий, чорний. І для багатьох людей це виявилось занадто чорно. Вони апелювали до того, що, ну, типу, ну, що їх це, я не знаю, вони сприйняли мої слова як... Не знаю, мабуть, інструкцію до дії чи щось на кшталт того. Я перепросила за цей жарт, тому що я не пишу жарти для того, щоб комусь зробити боляче. Окей? Ну, типу, було досить багато людей, яким все зайшло, було люди, які, ну, умовно відреагували агресивно. Для мене це сигнал, що, ну, їх це зачепило, їм це боляче, неприємно. А ми не в тих обставинах, щоб... Ну, типу, проігнорувати такі речі. Тобто я це не проігнорувала. Відповідно, але все одно це бульбашка така, яка, ну, не несе взагалі ні до чого не призводить, умовно кажучи. Ну, як забрати в людини рекламний контракт, коли в людини нема рекламного контракту? Чи є сенс аж так сильно кенселити когось, в кого 2000 підписників, але цій людині дзвонять по телефону, бажають смерті, шукають, щоб побити? Ну, наскільки це нормально? Тобто, безумовно, є якісь прецеденти, де щось, ну, десь якісь коміки перейшли межу. Можливо, і я перейшла десь межу. Але навіщо це все відбувається, мені не зрозуміло. І це виглядає абсурдно, тому що у нас, умовно, є мейнстрімні зірки якісь, так? Діячі, у кого дійсно дуже велика аудиторія, і дійсно є якісь преференції соціальні, і вони дійсно мають великий вплив. І коли вони роблять щось об'єктивно деструктивне для соціуму, то чогось кенселінгу як такого немає. Компанії не відмовляються від співпраці з ними. Там, якби, який би новий сексистський висір, вибачте, Леся Нікітюк не опублікувала, ніхто не відмовляється від співпраці з нею, розумієте? Недавно був, я не знаю, чи можна назвати срач, з Юрієм Андруховичем, наприклад, який там виступив з російським письменником за кордоном. Завдяки цьому багато людей почитали гірше Юрія Андруховича. Це прекрасний привід. Можливо, але ж я кажу, що це, ну, я думаю, що це от нас кудись не туди повело. От що я думаю. Так треба вміти реагувати на якісь, можливо, свої помилки. Але те, що відбувається, ну, це типу як, ну, це певний дисбаланс. Тобто люди, які мають дійсно якийсь вплив на соціум, не зобов'язані нічого і чудово почуваються, і можуть, ну, робити, в принципі, що завгодно. Тобто, і люди, їх аудиторія, вона не підписується, і їм все норм. Тому що це ж для аудиторії, напевно, їхньої нормально. Так. Це справедливо, певно, в міру, тому що там умовне дізель-шоу не заявляє цінності. Вони не заявляють, що вони підтримують якісь цінності.
І відповідно, мабуть, їм досить дивно щось там вислуховувати. Ну, ми й не казали, що не збираємося бути расистами. На цьому тримається взагалі наше шоу. Дуже про шоу, баб дуже багато в них, там різне, як вони задрочують своїх чоловіків, а чоловіки бухають, вони, ну, дуже багато таких історій. Так. Тобто, умовно кажучи, нам щось з цим треба робити, і мені здається, що люди, там діячі культурні, в тому числі і я, ми ніби намагаємося робити щось краще. Ми ніби намагаємося декларувати якісь цінності, але наша аудиторія дуже прискіплива. І я не думаю, що це такий інструмент, який веде до культурного процвітання. Я не кажу, що я так збираюсь робити, але я прекрасно розумію, чому там умовне дізель-шоу тусується і не париться. Ну, типу, навіщо? Ти можеш купатися в схваленні, заробляти гроші, регулярно виступати на телебаченні, і при цьому людям все буде заходити, і ти будеш забезпечений, і все буде класно. І є ось ця дорога. Ти декларуєш цінності, вигрібаєш цей хейт, читаєш всі ці штуки там з побажаннями смерті, не маєш доступу навіть приблизно до такої кількості аудиторії. Мені здається, що люди, які все-таки хочуть, щоб в нашій державі було більше якогось контенту з цінностями, їм варто більше робити для того, щоб це підтримувати, а не для того, щоб це засирати. Якась схожа ситуація була із тим, коли наші коміки почали на українську переходити. Uh-huh. І наскільки я розумію, поки виступали російською, було всім ок, тільки переходимо на українську, одразу не там наголос, це суржик. Правильно я розумію? Так, це... Тобто ти хочеш зробити щось хороше, і ти за це вигрібаєш. Ну, це так. Це якась стрьомна тенденція. Я не знаю, чи це так скрізь працює в світі, чи це наша національна традиція, але так, це правда. Я пам'ятаю, яким це непростим для мене було рішенням перейти на українську. Я впевнена, що я би прийшла на українську значно раніше, якби я не бачила, який шлях проходить мій тепер уже чоловік. Він раніше за інших почав виступати українською. Звісно, були люди, які підтримали, їх було багато. Але люди, які, умовно кажучи, пишуть, що тобі треба зламати ноги, бо вони знайшли в тебе в 2019 році підписку на Олександра Долгополова. І ці шакалячі експреси, і якісь божевільні, які там знаходять його відео на розсміши коміка, і вони такі: ага, бачите, він тут виступає на русском, як день далі, так он на русском виступає. Що це взагалі, вибачте мене? До речі, в найкращій ситуації ти дійсно знаходився, коли ти не виступав просто українською, і ніхто тебе не чіпає, ніхто, все класно в тебе. В тебе все супер. Зараз теж схожа історія із знаменитостями. Зараз які... вже не так. Зараз, якщо ти будеш виступати, нарешті цей час настав, якщо ти будеш виступати вже російською, так. Вже навряд чи треба це робити. Були поодинокі випадки, і я пишаюся нашою громадою, зафукали. А, серйозно? Комік виходив російською і... А він і переходили на українську, чи? А я знаю там про один прецедент, де комік вийшов на сцену, почав розповідати якісь свої старі жарти, чи на російській, і люди такі... я рада, що ми нарешті в цьому моменті. А коміку довелось переходити на українську мову? По-моєму, він просто продовжував виступати, просто що в тишиняку, в укання. Жахлива ситуація, не знаю. Надіюсь, не опинитися в подібній ситуації. Але людина недооцінила зміну контекста. І з публічними людьми історія, які перефарбувались, як їм кажуть, Надя Дорофеєва перефарбувалась. Вона була заглиблена в російський весь цей контекст, їздила на російський ринок. Зараз вона почала співати українською, теж багато незадоволених. Я можу частково зрозуміти, тому що люди, може, не завжди довіряють такій швидкій зміні. Але все-таки є теж певний парадокс, тому що роками казали цим людям, чому у вас немає національної свідомості, і коли в них наче то почала вона вже, хоча через такі трагічні події, з'являтися, люди теж незадоволені, тому що якось вона не так неправильно у них з'являється. У вас теж дуже був такий, чи різкий злам після 24-го. Ви самі казали, що у вас значно більше стало саме усвідомлення
українськості. Ну, так. Питання національної свідомості, звісно. Були, ну, і ви псевдонім змінили, так? Наскільки у вас оцього було хейту стосовно того? Досить небагато, тому що це ж, ну, це просто не так різко відбулося. Тобто, можливо, теми дуже змінилися, можливо, образ змінився. Але до 24 лютого, тобто, я вже виступала українською, вже, можливо, я ще не жартувала на якісь політичні умовно теми чи про русню, але вже щось відбувалося, там давно не веду соцмережі російською. Тобто, це був не настільки різкий перехід, і відповідно, ну, так, там десь, ну, зрозуміло. Завжди знайдеться людина, яка скаже, що ти перейшла на українську надто пізно. Таке бувало, але це, скоріше, виняток, ніж правило. До речі, комусь вірять, комусь не вірять в цьому переході. Наприклад, я пам'ятаю найяскравіший приклад Олен Бадовів і Макс Барських. Вони одразу сказали, що ми були неправі, сказали, в чому були неправі, що ми розмивали кордони між Україною і Росією, все, і до них питань немає. А дехто починає там ридати в Інстаграмі, і це дуже погано сприймається публікою. Як думаєте, ну от в чому різниця? Кому вірять, кому не вірять? Ну, мабуть, ви самі про це сказали. Тобто, умовно кажучи, я не беруся оцінювати там якихось конкретних діячів. Я просто кажу, що якщо людина усвідомлює, що вона зробила і де вона не права, то відповідно, навіть якщо ти будеш якось звинувачувати її, то в неї буде все з цим ок. Тому що людина усвідомлює, що вона була неправа, що є якась реакція на це, що є якісь наслідки. Люди, яким умовно не вірять, яких ще хейтять, ну, я не можу згадати, хто конкретно. Світлана Лобода. Так, але я стикалася з тим, що ці діячі, вони невдоволені суспільною реакцією, чи вони жаліються на суспільну реакцію. А те, що вони жаліються, означає, що, ну, скажімо так, рівень свідомості ще не дійшов до того рівня, щоб можна було, ну, не знаю, хоча б почати вірити. От. Тому, мені здається, якось так це і працює. Ну і плюс, я думаю, що це нормально когось, комусь не вірити і когось не прощати. Просто я не дуже розумію, чому людина, яка не прощає і не вірить, не може залишити це при собі. Типу, в чому проблема? А навіщо аккаунт у соцмережах? Ну, я не знаю, не знаю. Ну, тобто, умовно кажучи, ну, є діячі, які там зараз змінили позицію. Але я там, ну, комусь я не вірю. Це, ну, це моє, а хтось не вірить мені. І я, типу, ок з цим, це нормально, ну, не вірити. Тим більше, я досить часто на цьому наголошую, це дуже важкий досвід для людей, які прозріли умовно після 14-го або ще й до 14-го, коли ти, вибачте, кричиш в порожнечу. Тобто ти розумієш абсолютно очевидні речі, люди навколо такі, о-го, Моргенштерн, ну, це жахливо. Ну, це настільки боляче, що ти цілком можеш не знаходити в собі сили прощати от тих от новонавернених. Але я просто не думаю, що це так обов'язково всім прийти. Ну, не те, щоб всім знати, ну, там, переслідувати цих людей умовно. Ну, там є люди, яким я не довіряю, але, ну, в мене нема бажання приходити і писати їм там, я ніколи вас не пробачу, я вам не довіряю, ви найгірші в світі люди, я бажаю вам самогубства, ідіть і зробіть це. Ну, типу, можна обійтися без цього. Я не знаю, можливо, це через якийсь брак самоповаги. Тому що мені здається, той факт, що ти не контактуєш і не віддаєш свій час, наприклад, якомусь діячу, або там не спілкуєшся з якоюсь конкретною людиною, ну, це вже якась міра покарання. Ну, але в деяких випадках це працює. Наприклад, як я з, там, я не знаю, умовно кажучи, з Машою Єфросіньовною, Ольгою Поляковою, коли їм кілька разів наваляли. Вони прозріли? А вони ну, їм знадобилось достатньо багато для цього часу, і вони казали, що їх там вбивають в коментарях, хоча, мені здається, не так. Я, от бачите, як воно, ну от я дуже, ну, я слідкувала за діяльністю умовно Машою Єфросіньовною, і я знаю, що вона багато важливих речей робила для жінок і під час війни, але оця ситуація їхня, я пам'ятаю, що я така, ого, ну, до побачення. І я більше не слідкувала за цим, бо я така, мені все зрозуміло, я, ну, типу, не хочу це, ок, вони зрозуміли, вони не хочу цим контактувати. Вони блог на Ютубі, який був російською, їм сказали, що це у вас якісь дурацькі аргументи, вони ведуть його українською, скрізь пишуть українською, і тому в деяких випадках це працює нормально. Ну, слава Богу, тоді це ок. Ну, хейт цілком може спрацювати.
Ну, і я не знаю, я думаю, що з ними ж спрацював, можливо, не стільки хейт, скільки те, що, ну, можливо, знайшлися люди, які були готові їм аргументувати свою позицію. Ну, наприклад, я знаю, Емма Антонюк зробила дуже кльове відео, де вона пояснила Маші Єфросініній, ну, в чому позиція українців і чому у нас є потреби в українському контенті. Дорога Маша, ми не мали повного розмаїття українського культурного продукту не тому, що з українською мовою щось не так, а тому, що поруч з нами величезна імперія, яка накачує грішми експансію російського продукту на території колишніх колоній. Мені здається, потім вона в іншому випуску сказала, що до неї подзвонила від Маші Єфросініної і сказали, що навіщо ви захейтили Машу? Ну, хоча, можливо, Ема записала таке відео, яке достатньо чітко прояснює. Ну, от, але ось знову ж таки, бачите, завжди є небезпека оце скотитися. Тобто Ема Антонюк нікого не хейтила. Ема Антонюк зробила відео, в якому вона розказала про свої потреби і чому ніде, окрім України, вона не може їх реалізувати. Там не було хейту. Ну, вона не бажала Маші Єфросініній смерті, ніяк її не ображала, не казала там, що вона якась тупа чи ще щось. Тобто, ну, і от коли, умовно кажучи, якийсь діяч чи діячка так, ну, конструктивне, ну, критику називає хейтом, ну, то це нікуди не годиться. І в той самий час, скажімо так, уже оце пахне якоюсь дискредитацією, тому що я теж скаржуся на умовний хейт, але це не стільки поширена реакція просто говорити про чиєсь невдоволення, говорити, що це хейт, що, в принципі, я виглядаю якоюсь мірою, там, як якась там поп-зірка, яка от їй не подобається, що комусь в ній щось не сподобалося. От. Ну, тому що Ема Антонюк зробила зауваження, але, типу, їй подзвонила і сказала, а чого ви захейтили Машу? А Настя зухвала сидить і читає, що їй треба зламати ноги і її треба вбити, і взагалі, щоб тобі ракета в лице прилетіла. Настя, тут кілька тижнів тому виступав Степан Гіга із солдаутом і буде виступати ще. Це постеронє, я думаю. Ну, і пісні в нього досить такі прикольні. Ну, типу. Це десь іронічно, ну, до повномасштабного вторгнення та сама була двіжуха тільки з Валерієм Меладзе. От, і люди там самба білого мотилька, ну, слава Богу, що вже не їде до нас самба білого мотилька, і тепер у нас є новий герой Степан Гіга. Цей сон, мені щоночі сниться. Ви казали, що ви ходите до психотерапевта, угу. Чи до, ну, ви продовжуєте, так? Так, я в програмі реабілітації. Це, якби, мені здається, дуже класна ідея, хоча в нас, якби, ми не звикли, напевне, ми ще йдемо до того, що треба, тому що нам треба ходити до психотерапевта. Ну, вже тепер точно всім. Я просто бачу, от ви кажете, нас дожене, я таке спостерігаю, у мене в знайомого з Київщини, він потрапив з інфарктом в лікарню, і лікар каже, що зараз просто дуже масово поступають з Київщини люди вже більш старшого віку саме з інфарктами. І, ну, можливо, це які є наслідок окупації пережитої, який дається от через півроку і далі. А от ви зараз відчуваєте поки що щось вас наздоганяло? Наздоганяло і наздоганяє, що буде наздоганяти. Ну, тобто, я пам'ятаю, ну, перша така криза, це було за кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення. Десь пройшло місяця три, я повернулася до Києва, і от до кінця літа це вже були, ну, все, це вже були гайки. Ну, тобто я, ну, в мене була депресія, і важко було щось робити. Ну, тоді я, власне, і поновила реабілітацію. Наскільки сильно психолог допомагає, і наскільки було б вам важче без психотерапевта? Ну, треба розуміти, що так. Дійсно, навіть якби я не звернулася за допомогою, то рано чи пізно мій би стан, ну, ймовірніше за все, стабілізувався. Але це було б 100% набагато довше. Тобто це могло би тривати там, ну, і півроку цілковито це могло би тривати. Але треба розуміти, що таке, ну, навіть середньої тяжкості депресія – це, ну, один із найжахливіших станів. Ну, я, відверто кажучи, ніколи не відчувала себе настільки нещасною. Ну, щонайменше, ти не можеш продуктивно працювати, правильно? Це одна з основ. Ну, так, те, що в тебе немає сил, це так, але
туга і біль, і горювання, вони перманентні. Ну, це дуже, дуже важко. І, типу, в роботі з психотерапевтом, ну, ми досить швидко досягли стабілізації. Тобто десь впродовж місяця це вже було, ну, це вже було ок. Тобто із стану гострої кризи, де ти прям до стану, де ти така нормально, ну, минув місяць. Без цього втручання я не можу сказати, скільки це могло тривати. У нас далі не більшість людей не ходять до психотерапевта. Я не знаю, мені здається, все більш це популярно. Ну, не знаю, ну, в моєму оточенні ходять, але я розумію, що це ще, ну, так би мовити, є суспільна недовіра до цього. І, ну, я думаю, це ок, що вона існує, тому що нам ще багато треба зробити для того, щоб побудувати цю систему психологічної підтримки професійної. Тобто, до у речі, нас є проблеми. Як правильно тоді підбирати? Тому що, от, наприклад, я ніколи не ходила. Я взагалі не те, щоб не довіряю лікарям, довіряю, але, ну, кожного разу якось мені стрьомно йти до людини, і тому що ця тема, в якій я зовсім не розбираюсь. Як знайти правильно, як шукати так, щоб чи це треба підбирати, поки не знайдеш? Ну, так, я зараз по частинкам розкладу. Так, це правда, що може бути такий психотерапевт, який є повністю професіоналом, і мати гарні паттерни для роботи і все, але з якоїсь причини немає цього конекту, і ось цей психотерапевт може не підходити конкретній людині, просто, ну, ну так, нема хімії, давайте скажемо. Щось відштовхує пацієнта. У нас є серйозна проблема з тим, що у нас немає системи акредитації для психотерапевтів. Тобто у нас, ну, і наскільки я розумію, системи ліцензування немає. Ну, дійсно, у нас є багато людей, які пройшли триденний курс в Інстаграмі, і вони практикуючі психологи. І це дуже небезпечне явище насправді. Ну, і в нас немає системи, скажімо, контролю за цим і якогось, ну, вибачте, покарання за таку діяльність. Тобто у нас це не обмежено законодавством. Відповідно, вірогідність того, що ти прийдеш до людини, яка, ну, вибачте, просто сидить тут і ділиться своїми жизненими мудростями, ну, такий варіант є. І я знаю про випадки, коли, ну, умовний психотерапевт не те, що не допоміг, а, ну, загнав людину в значно. Ну, тобто це дуже тонкі матерії. І я не розумію цих людей, які не прагнуть взяти якісь дієві наукові, дієвий науковий інструментарій, а вони там, от вони там послухали про ведичну психологію. І вони беруть з людей гроші. Ну, тобто це дуже серйозна проблема. Що стосується того, як шукати, ну, по-перше, треба орієнтуватися на методики, які є науково доведеними. Тобто, умовно, є когнітивно-поведінкова терапія. І на сьогодні це, ну, це один із найбільш доказових методів роботи з пацієнтами, умовно кажучи. Тобто це набір інструментів, який пройшов випробування, і у нас є висока ймовірність того, що це спрацює. Існує мільярд цих терапій. Арт-терапія, драма-терапія. Ну, типу, якщо таке щось бачать люди, це треба все, зразу казати до побачення. Це точно ні. Ну, це може там якось полегшувати стан, не знаю, навіть. Ну, ти може просто поговориш. З депресією не треба йти на арт-терапію. З депресією туди не треба йти. І, ну, мені здається, що важливо, що людина має побачити, це має бути чіткий запрос від людини, з чим вона прийшла. Якщо вона сама не до кінця розуміє свою проблему, то професійний психотерапевт допоможе її виокремити. І далі, якщо з тобою працює професіонал, цілком ти можеш сканувати, чи є якийсь здвиг позитивний, чи немає його. Закінчить хочу, ну, такою феміністичною повісткою, тому що у нас часто, коли ми і про стендап говоримо, і в принципі про багато інших речей, ми все частіше цю тему піднімаємо, про рівність прав між чоловіками і жінками. В стендапі так само, ну, я так розумію, ну, багато і дівчат, і популярних. Раніше прилітала феміністка, ідіть вагони, розгружайте, що ви боретесь за рівноправ'я, от ідіть, розгружайте вагони і будьте рівноправними. Зараз ця історія перенеслась, ідіть на війну, раз ви за рівні права.
Я вважаю, що це частково це справедливо, тому що я вважаю, що служити мають і ті, раз у нас вже така ситуація, яка швидше за все затягнеться. І я якось себе морально готую і фізично до того, що, можливо, доведеться. Ви готові до ситуації, коли Сергій прийде, сидіть вдома, а ви підете на війну? Розглядали вже такі варіанти? Так, звісно. Це, типу, важлива штука, що я не можу уявити, через що проходить він на фронті, але й він не уявляє, через що проходжу я тут. І, можливо, опинившись на фронті, я б і думала, що ой, як класно було повернутися додому. Але було досить багато моментів, коли я думаю про те, що я б хотіла мати якісь справи на фронті, тому що, якщо зі мною щось станеться, давайте так, я не дуже мене це хвилює. От, інше питання – стикатися з тим, якщо погане відбувається з твоїми коханими людьми. Це особливий тип страждання, де ти, не обираєш це страждання, ти не контролюєш це жодним чином. Ти просто надієшся, що цього не станеться.